8 березня всі чоловіки, всі-всі чоловіки, всі-всі-всі чоловіки будуть говорити про жінок. Вони люблять бетбоїв. Ми ж бачимо, що жінкам подобаються інші більше. Нам теж не хочеться бути, як Бред Піт. Дівчатки, да маніпулюють. Мені прийшлося робити дрова і добувати пищу. Спеціальний випуск програми Неоніли Антонової і Дунати 8 березня о 10:30 тільки на ТВ5.